Україна буде форпостом НАТО у випадку повномасштабної війни з Росією, навіть не маючи членства в Альянсі. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський під час спільного брифінгу із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Російська Федерація і деякі європейські країни мають зрозуміти масштаби можливої військової ескалації щодо України з боку Росії, додав Зеленський. Він розраховує, що країни-члени НАТО у питанні євроатлантичних перспектив України відштовхуватимуться від позиції та вибору українського народу, не піддаючись на погрози та так звані червоні лінії інших держав. Його підтримав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він заявив, що Північно-Атлантичний альянс не піде на жодні компроміси щодо права держав на вступ. Ми точно розуміємо, що якщо буде повномасштабна війна, то ми розуміємо кількість тисячі, сотні тисяч, мільйони жертв. Тому ми цього не хочемо, як будь-яка цивілізована людина. І якщо може бути ескалація, про яку всі говорять, і іноді сусіди іноді залякують держави Європейського Союзу і залякують Україну, мають спроби такі, так? Це виглядає достатньо провокаційно, і це виглядає достатньо небезпечно. І тому ви кажете, що НАТО не повинно Україні нічого. НАТО буде, якщо не вистоїть наша армія, повинна всім своїм країнам. Тому що НАТО зберігає саме країни-членів НАТО. А сьогодні форпост такий – це Україна. Україна, яка не є членом НАТО. Ми є солідарними з Україною і продовжуємо підтримувати її зусилля, щоб стати членом НАТО. Ми також надсилаємо дуже чітке послання про готовність говорити з Росією, оскільки діалог є особливо важливим у складні часи, як зараз. Ми підтверджуємо запрошення до Москви зустрітися у форматі Ради НАТО-Росія і готові сідати за стіл переговорів. Але ми ніколи не підемо на компроміси щодо права будь-якої суверенної держави, такої як Україна, обирати власний шлях щодо принципу, що лише Україна та 30 союзників можуть вирішувати, коли Україна буде готовою приєднатися до Альянсу.